телеканал «Київ» продовжує своє прямо ефірне мовлення. І просто зараз ви дивитесь в ефірі програму «Тижневий спорт». У студії працює Руслан Свірін. Сьогодні у випуску. Василь Ломаченко прогнозовано виграв черговий чемпіонський бій. Тепер він найкращий у світі за трьома версіями. Яка мета у Василя наступна? Українські клуби дізналися про своїх суперників на групових стадіях Ліги чемпіонів і Ліги Європи. Протасов і Ващук прокоментували жереб для київського «Динамо». Коли потужні аматори мають шанси позмагатися з професіоналами? У Києві відбувся турнір зі снукеру, присвячений Дню Незалежності України. Минулої ночі у Лондоні Василь Ломаченко виграв за одностайним рішенням суддів бій проти Кембела. 119-108, двічі 118-109. Британець Люк Кембел переможений. Отже, до своїх двох титулів WBA і WBO Василь додав ще й вакантний пояс WBC у легкій вазі. Ломаченко, як і очікувалося, мав повну перевагу над Кембелом, за винятком хіба що стартових двох раундів. У п'ятому раунді він міг завершити бій після удару по корпусу. Британець скорчився, пропустив ще кілька ударів, але від нокдауну його врятував гонг. У 11-му раунді Василь таки відправив суперника в нокдаун після затяжної серії, але добити не зміг. Кембел показав неймовірну стійкість, мужність і дожив до фінального гонгу. Вже в наступному поєдинку, а ймовірніше через один, Василь зможе позмагатися за звання абсолютного чемпіона світу з володарем титулу IBF. Ним наразі є Річард Комі з Гани. Але 14 грудня він захищатиме пояс у бою з зухвалим американцем Теофімо Лопесом. Вдячний організаторам цього поєдинку і насамперед вболівальникам з України, які підтримували мене щосили. Моя наступна мета – чемпіонський пояс IBF. Я почуваюся цілком щасливою людиною зараз, а буду ще більш щасливим, коли стану абсолютним чемпіоном світу. Тепер до футболу. Сьогодні двома матчами завершився шостий тур в українській прем'єр-лізі. Так, «Шахтар» на стадіоні імені Лобановського розтрощив «Олімпік» 4-0. А «Динамо» не втримало переможного рахунку у Запоріжжі в матчі з «Зорею». Після голів Родрігеса і Депени кияни вели 2-0, але по перерві господарі змогли відігратися. Отже, після шести турів «Шахтар» залишається беззаперечним лідером. Гірники – єдина команда серед інших учасників чемпіонату, яка ще не втрачала очок. І зараз чемпіонат бере паузу через матчі збірних. Цього тижня у Ньйоні послідовно відбулися жеребкування групових стадій Ліги чемпіонів і Ліги Європи. Так, за підсумками жеребкування у Лізі чемпіонів, Донецький «Шахтар» вже третій рік поспіль у груповому турнірі зустрінеться з клубами свого екс-гравця Олександра Зінченка «Манчестер Сіті». Також до квартету «Сі» потрапили команда ще одного екс-гірника Руслана Маліновського «Аталанта». Не обійшлося і без «Динамо», звісно, не без київського, Загреба. Ну і київське «Динамо» дізналося своїх суперників у Лізі Європи. Білосині потрапили до групи «Бі». Разом з ними боротьбу за вихід до плей-офф поведуть данський «Копенгаген», шведський «Мальме», представник Швейцарії «Лугано». Ну і розпочне київське «Динамо» домашнім протистоянням з «Мальме» 19 вересня. Як оцінили вирок жеребу для «Динамо» знамениті гравці клубу Олег Протасов і Влад Ващук? Ми бачимо, що група проходима, але немного всі переживають від того, в якому стані зараз команда. И я верю, что Алексея Михайловиченко все получится. Я его знаю, его характер. Я знаю, что он очень целеустремленный человек. Он взялся за очень непростую работу. И если у него все получится, то, конечно же, с этой группой «Динамо» должно выходить. Я как спортсмен, конечно же, не делаю таких заявлений там с первого места, какого-то места. Выходить из группы хотя бы задача, да, я думаю, это реально. Но опять же, нужно «Динамо» стать на ноги и почувствовать свою игру. Не прошли в Лигу чемпионов. Теперь нужно, закатав рукава, доказывать то, что все говорят, Лига Европы, но надо здесь играть. Три команды равны, они одинаковые.
И все умеют играть. Мальмы, скажу, Копенгаген. Вот, поэтому я больше чем уверен. Меньше поднимать руки, меньше апеллировать судьям, к сопернику. Закатал, ну, закусил губу, надо играть. Играть и не ругаться, не научиться быть в достойном клубе «Динамо Киев», а не просто Шарашкина контора. Поэтому просто надо играть. Играть, скрипя сердцем, скрипя зубами, то есть выгрызать те победы, которые действительно необходимы болельщикам «Динамо». Ну и те люди уже надеются на то, что молодежь действительно проявит свои лучшие качества. Не проявили – уходите. Інший представник України в цьому турнірі Олександрія змагатиметься у групі «Ай». Суперниками цієї команди у Лізі Європи стали німецький «Вольсбург», французький «Сент-Етьєн» і бельгійський «Гент», де виступає колишній футболіст київського «Динамо» Роман Яремчук. Продовжуємо футбольну тему. Юнацька збірна України Ю-17 п'ять разів в історії здобувала перемогу на меморіалі імені Віктора Баннікова. За кількістю перемог наші хлопці поки що випереджають найближчих переслідувачів збірні Грузії та Туреччини. З останніми українці зустрілися у фіналі цьогорічного турніру. Як підопічні Олександра Петракова у 2019 році долали змагальну сітку, розбирався Роман Сагай. 16-й за ліком меморіал видатного голкіпера Віктора Баннікова мав наступну сітку. 8 команд було поділено на 2 групи. Збірні переможці автоматично виходили до фіналу. Другі команди змагалися за 3-4 місця. Збірна України потрапила до групи разом з командами Латвії, Ізраїля та Азербайджану. З останніми підопічні Олександра Петракова і стартували на турнірі. Причому дуже успішно. Тислюк, Лебедєв і Микитишин шокували гостей 4 голами в першому таймі. Щоправда, на початку тайму другого юні азербайджанці двічі покарали розхолоджених господарів, а на більше команди не спромоглися. У другому поєдинку меморіалу синьо-жовтим було вже не так легко. Українці знову тепер вже зусиллями Хланя відкрили рахунок у грі. Однак гості на 60-й хвилині зрівняли рахунок. Але Кононов за 6 хвилин зумів вивести команду вперед у рахунку. 2-1 виявився остаточним результатом зустрічі. Аби виходити до фіналу меморіалу Баннікова, українцям необхідна була лише перемога у зустрічі з ізраїльськими однолітками. Адже у опонентів була краща різниця забитих і пропущених м'ячів. Сценарій цієї гри нагадував матч проти латвійців. Волошин відкрив рахунок в середині першого тайму, а той же Кононов, як і на день раніше, десь у той же проміжок протистояння, забезпечив влучним пострілом перемогу Україні. І тепер вже вихід до фіналу, де їх вже очікувала збірна Туреччини. Фінальний поєдинок для синьо-жовтих розпочався досить оптимістично. За рівної гри під завісу першого тайму захисник гостей зрізав м'яча у власні ворота. У другому таймі результат на табло змушував команду Туреччини заграти агресивніше в атаці, на що українці відповідали контратаками. На передостанній хвилині гри біло-червоні змусили господарів помилитися. Забитий гол перевів гру у серію пенальті. Команди виконали по 5 ударів. 17-річні футболісти із Туреччини усі свої забили, а от один удар українців парирував голкіпер гостей, за що і став найкращим воротарем турніру. Коли голкіпери не виручають, про кубок славетного воротаря Баннікова можна і не мріяти. Саме тому турки, а не підопічні Петракова, підняли трофей над головами, який став для цьогорічних переможців 4-м в історії. Юнацька збірна Туреччини за цим показником впритул наблизилася до збірної України, у якої залишилося 5 перемог на меморіалі. За 2 хвилини до кінця я ошибся. Ми, в принципі, з цієї гри повинні були виграти. Так, да, вони більше контролювали, ми були прижаті у своїй штрафної, але все одно ми трималися. Та і по пенальті могли виграти. Забили, ну, кроме одного, всі нам всі забили. Ми побачили, як розвивається на сьогоднішній день футбол в інших країнах. Будемо робити висновки, як покращити. Але я впевнений, що фінал був дуже чудовий на сьогоднішній день. Ну, а то, що вже сталося лотерея футбольна, це лотерея. А в цілому дуже цікавий інформаційний турнір, цікавий турнір для наших тренерів. І це перший турнір, до речі, команду, яку зібрав нову команду Олександр Петраков. Роман Сагай, Володимир Плішаков, телеканал «Київ».
Знову історичне досягнення на рахунку українки Дар'ї Білодід. Цього тижня вона стала наймолодшою дворазовою чемпіонкою світу. Як чемпіонку зустрічали, дивимось далі. Маленькі дзюдоїсти в аеропорту Київ тренуються, як будуть зустрічати вже дворазову чемпіонку світу з дзюдо Дар'ю Білодід. Планують вітати квітами, кричалками та навіть малюнками. Десятирічна Луїза, хоча й займається художньою гімнастикою, але не може не захоплюватися українською чемпіонкою. Вона висока, красива, добра. Мила. Дашка така, вона така дуже наполеглива, і вона багато працює, і вона бажає перемог. Тому ми вболіваємо за неї, і ми будемо вболівати на Олімпійських іграх. І ось під крики відданих прихильників виходить Даша. І буквально потопає у квітах. Їй лишень 18 років, а вона вже стала дворазовою чемпіонкою світу. Хоча, каже, відчуття тріумфу цього року було іншим. Совсем другое чувство. Оно очень отличалось от прошлого года, когда я в Баку выиграла. Потому что в прошлый раз это было как-то все впервые, эти эмоции были впервые. А в этот раз очень были смешанные чувства, потому что финал был очень тяжелый. И я была на грани того, чтобы меня наказали. Мне было тяжело отстоять эту оценку. И, конечно, я была рада, что все-таки получилось выиграть. У фіналі українка зійшлася з Фуною Тонакі, тією самою опоненткою, яку вже перемагала у фіналі торік. Японка до останнього нав'язувала бій, однак Даша змогла втримати перевагу від зробленої скрутки на оцінку в Азарі і стала дворазовою чемпіонкою світу. Они очень сильно готовились. Нам японцы рассказали, что она целый год готовилась со спаррингом. 72 килограмма высокого роста дзюдоистка специально под Дарью. Ну, мы справились с давлением. Очень много труда, очень много работы было сделано. Такое, как бы, огромной подготовки. Мы там и меняли планы в связи там, с определенными нашими событиями там, по Дарье. Но главное, что мы там не просчитались и все сделали как нужно. Від того, що перемога була важкою, що зрозуміла, над чим треба попрацювати ще, розповідають наступного дня в Олімпійському домі. Там відбулася зустріч з пресою та президентом НОК Сергієм Бубкою. Щодо своїх стосунків з президентом Міжнародної федерації, ще хочу нагадати, він завжди мені, як це трапилось в минулому році, він каже, Дар'я не бореться на татамі, вона танцює на татамі. Тому, щоб ми завжди чули і відчували такі вислови від керівництва Міжнародної федерації, від спортивних фахівців, від журналістів. Зараз у чемпіонки короткий відпочинок, а далі підготовка до нового сезону та, звісно, Олімпіади в Токіо. Тим паче, що в Японії здійснюються мрії Дар'ї. На чемпіонаті світу вона зустрілася з кумиром дитинства Тані Ріоко, володаркою медалей 5 Олімпіад. Там, де вона тренується, виграє соревнування, і от мама мені розказує, ти смотрела маленька, брала айпад, смотрела і плакала кожен день. И она уже забирает у меня айпад, а я все равно смотрю и плачу. То есть она настолько меня мотивировала. Она буквально на полчаса пришла для меня специально, чтобы сфотографироваться, пообщаться. И тренер сборной говорит, что она была так счастлива, когда узнала, что Даша Білодід хочет здесь сфотографироваться. Но мне было тоже очень приятно, конечно. Евгения Золотоверха, Дмитро Аліфанов, телеканал «Київ». Чемпіонат світу з фехтування у Будапешті був напрочуд вдалим для збірної України. 4 нагороди на рахунку українців і 2 з них здобув Ігор Рейзлін. Його історія далі. На інтерв'ю він приходить з родиною та в футболці з символічним написом «Believe», що перекладається як «Вір». Ігор Рейзлін добре знає, що таке вірити, сподіватися і сумлінно працювати, попри відсутність результату. Цей рік він починав, маючи в своєму пасиві 9 років без медалей з великих форумів. У далекому 2009-му Ігор вигравав з командою срібло чемпіонату Європи у Лейпцигу. Потім були здобутки на етапах Кубка світу, не гучні, не часто. Були періоди, коли руки опускались, звісно, і хотілося вже і просити все це діло, і віру в себе теряв. Ну, як-то з підтримкою сім'ї. Отец меня всегда поддерживал, говорит, давай, ты сможешь, у тебя все получится, не опускай руки, работай.
Напрацював ще й як на історичне досягнення. Ігор став першим українським шпажистом за часів незалежності, який завоював дві нагороди з одного чемпіонату світу. В Будапешті Рейзлін здобув спочатку особисту бронзу, а потім у команді разом з Богданом Нікішиним, Романом Свічкарем та Анатолієм Гиреєм виграли срібло. Настрой помінявся, як би. Доказав сам собі, що в принципі все можу. Їм доводити не треба, вони і так пишаються. Родина Ігоря Рейзліна, дружина Наталя та два сини – 9-річний Дмитро і Вова, якому 2,5. Папа чи серйозно? Моїм папам заслужений майстер спорту світу. Добрий, заботливий, ласковий, ще коли вдома знаходяться, дуже сильно допомагають в сім'ї. Його головна підтримка – родина, яка добре вміє чекати. Життя професійного фехтувальника настільки стрімке, що після чемпіонату світу, провівши 1,5 місяця поспіль вдома разом з родиною, називає це чи не найдовшим безперервним періодом. Вона знала, за кому замуж виходить. Її предупредили одразу. Вот. Ну, вона абсолютно нормально к этому относится. То есть, понятно, что скучают, хотят, чтобы побольше был с семьей. Ну, еще раз, они все прекрасно понимают. Абсолютно не осознавала, просто об этом не думаешь. Нравится человек, ты с ним общаешься, живешь. Единственное, что первое время какое-то, естественно, было тяжело, когда ты понимаешь, что большую часть времени твоя половинка где-то в другом месте находится. Вони у шлюбі вже 13 років. За цей час Наталя добре вивчила, яка саме підтримка потрібна коханому. Якщо бачу, що треба відійти, відійду. Якщо бачу, що треба підтримати, поговорити, звісно ж, розмовляли і обговорювали різні теми, ну, как бы, по обстоятельствам смотрели, щоб було... Щоб був якийсь результат, тому що просто поговорити іноді неефективно. Коли тато вдома, то багато часу приділяє дітям. Діма зізнається, за такими моментами дуже сумує. Що снайперки просто стріляють. Хочеться все время. Ну, якщо так, доволі близько попадаємо. Просто ми вчора знайшли одну подальше і там стріляє, поки що не попадав, тільки в дерев'яшку попав, а не по тарілці. Тож, коли тато приїздить, план дозвілля готовий. Стріляємо і шашлики готуємо майже щоденно. Насправді Ігор суворий тато, і ось ця суворість полягає у тому, що діти мають обов'язково розвиватися і читати. Хороший Вова закінчився. Я читаю книжку «Півтора часу в день» і граю на телефоні час. Це і музика, це і книги. Тобто у нього така база хороша, яку йому папа передав. Так, мабуть, і він намагається передати своїм синам. Це традиції сім'ї Рейзліних. Його батько – відомий тренер з фехтування Дмитро Рейзлін. Часто ставить завдання своїм підопічним – вивчити вірші, прочитати книжки. Під керівництвом батька і тренується Ігор. Саме Рейзлін старший вчив справлятися з емоціями, бо невміння залишитися на доріжці з холодною головою часто ставало Ігорю на заваді. Він мені говорив, коли мені було там до 25 років, говорить, що мені би там з моїм опытом, з моїми мозгами, там, з опытом тренерської роботи, говорит, мені би твоє тіло, говорить, зараз, ну, я б у всіх виграв, ні у кого б шансів не було. Ну, це невозможно. Ну, він ще часто сравнював, говорить, що у тебе зараз, ну, ти похож на ученика, який ще права не отримав за рулем Феррарі гоночний. Що таке фехтування, діти Ігоря добре знають. Младший маску там на себе одягає, этот шпаги бере, в подушки тикає. Однак поки питання, чи буде фехтувальна династія. Діма зараз займається настільним тенісом і бути фехтувальником не хоче. Я вже почав тенісом займатися, а потім вже почну там качатися. Вова ж обіцяє продовжити сімейні традиції і привозити медалі. Не буду медалі привозити. А для батьків найважливіше, щоб займалися спортом будь-яким для власного розвитку і просто знайшли свій шлях в житті. Бо ж у сім'ї є той, хто здобуває медалі. Євгенія Золотоверха, Дмитро Мушинський, телеканал «Київ». Коли потужні аматори мають шанси позмагатися з професіоналами? У Києві відбувся турнір зі снукеру, присвячений Дню Незалежності України. Він так і називається – Independence Day Cup.
Вид спорту, в якому вболівальники навіть не самовито підтримуючи, мовчать. Снукер – різновид більярду, який має шалену популярність у світі. Україна – не виняток. У цьому виді спорту не дивляться ні на вік, ні на стать. Головне – майстерність. В чому відлічує снукера від інших видів спорту? Де ви знайдете, щоб за одним столом сошелся любитель и профессионал. Назовите мне его. Где вы найдете вид спорта, где могут играть ребенок и уже опытный мастер? Где могут играть девочка, женщина и мастер? Где? Это и есть особенность снукера, что он объединяет всех людей. Турнір Independence Day Cup – професійно-аматорські змагання, які зібрали 64 учасники з 16 країн світу. Прийшла їх підтримати і олімпійська чемпіонка зі спортивної гімнастики Стелла Захарова. За грою вона любить більше спостерігати, ніж брати участь. Стояв стол з шарами, мені дали кий. Це дуже увлекательна гра, дуже азартна гра. Ну, гра. Так як я чоловік дуже азартний, я в азартні ігри не граю, ну, кілька разів попробовала, и, знаете, с моим ростом не совсем у меня получалось, потому что шарики почему-то вылетали из стола. І мені приходилось, мабуть, більше збирати їх, ніж грати. А вони точно знають, як грати. Приїхали до України три професіонали – Майкл Георгіо, Джеймі О'Ніл та Крейг Стенбан. Це ті гравці, які беруть участь у мейн-турі – змаганнях найвищого світового рівня. Прекрасний клуб для проведення змагань. Люди хороші, чудова організація. Приємно бачити дітей, які грають у снукер на такому рівні. Це свідчить про те, що снукер набуває дедалі більшої популярності. Наймолодшому учаснику турніру Матвію Лагодзинському з Молдови виповнилося всього 8 років. 4 з них він вже грає у снукер і конкурує з дорослими. Снукер – це такий більярд, в якому великий стіл, багато різноцвітних шарів. Щоб не проігрувати, потрібно старатися. Була серед учасників змагання одна дівчина – Маргарита Лісовенко. На турнірі я одна дівчина, але за столом ми всі рівні. Мені подобається снукер тим, що це дуже цікава гра, там потрібно думати, продумати ходи. Це дуже цікаво, весело. Мені одразу подобалось, я вже займаюся 2,5 роки. Зрештою, Матвій і Маргарита поступилися у перших же зустрічах, проте отримали такий необхідний досвід. Снукер – это как раз тот вид спорта, где шаг за шагом, я, может, говорил об этом неоднократно, здесь нет вспышки, здесь постоянная монотонная работа. В какой-то момент ты уже не понимаешь, что ты пробрался на широкую дорогу. Мы сейчас находимся, мы открываем двери. Евгения Золотоверха, Володимир Плішаков, телеканал «Київ». Цього тижня на Київському морі завершився чемпіонат столиці з вітрильного спорту у класі «Плату-25». Організатором регати виступив київський перегоновий яхт-клуб. Боротьбу за перемогу вели 8 екіпажів. В перший день чемпіонату відбулося 5 маршрутних гонок по Дніпру, а потім учасники з'ясовували стосунки на Київському морі, допровели ще 5 рейсів. Щільність результатів у підсумку виявилася доволі високою. На кожному знаку кипіла запекла боротьба. Зберегти спокій протягом усієї регати якнайкраще вдалося жіночому екіпажу «Дівчулі», а заразом і лідерство. Саме складне було в останні 2 гонки, коли вже сил залишається мало, а предыдущі 3 гонки вони були безумно длинні, ми не звикли к таким дистанціям длинним, коли тобі потрібно знаходитися там більше 10 хвилин в одному положенні. Вот, і рульова, яка не двигається, і всі остальні. Вот, дуже складно. Але психологічна, мабуть, підтримка, атмосфера в команді, вона дала свої плоди. Йшли ми на регату вот, з таким настроєм, щоб відганятися в удовольствие. И, в принципе, так оно все и получилось. Да, было сложно, потому что нужно было, ну, очень большая ответственность, нужна была максимальная концентрация в каждой гонке, и это действительно очень утомляет. Вот. Но в целом, когда ты делаешь что-то в удовольствие, получается наилучшим образом. Цьогорічний переможець Кубка клубу, екіпаж Юрія Людоровського, у загальному заліку опинився на 2-й позиції. А бронзовим призером чемпіонату Києва став екіпаж британця Кріса Тейлора. Ця команда відмінно пройшла заключну гонку, захопивши лідерство з першого знаку. Відтак у загальному заліку Тейлор зрівнявся за очками з екіпажем Джері Спід, а завдяки більшій кількості перших приходів увійшов до призової трійки.
Добре, коли боротьба завершується на твою користь. Кожні перегони були різноплановими, екіпажу довелося проявити майстерність. Чудовий вітер, чудова акваторія і переможний фініш – це додає впевненості перед чемпіонатом України. Екіпаж Джері Спід, попри прикре четверте місце, збагатився на чемпіонаті Києва досвідом. Ще й динаміка його результатів протягом регати зростала. Це стане при нагоді вже на чемпіонаті України, а у планах цієї команди – серія міжнародних регат. Возможно, победил сильнейший, а может, тот, кому больше повезло, не знаю. Но для каждого участника, я думаю, это очень большой опыт на будущее. На этих соревнованиях был необыкновенно сильный состав участников, и, в принципе, тут любое место було почетним. Несподіванкою чемпіонату стало п'яте місце екіпажу «Пірати Чорного моря», членами якого є професійні яхтсмени, учасники Олімпійських ігор. Виявляється, ситуативний склад збірної професіоналів має ще довести свою кваліфікацію на дистанції. На следующую регату, там, если будем принимать участие, мы обязательно будем, что там за день, за два лучше прийти, как бы поднастроить там в яхту, паруса, ванты, выйти потренироваться, обсудить с экипажем, что как мы делаем, и в бой. Наступним важливим стартом для екіпажів цього класу буде відкритий чемпіонат України у вересні. Руслан Свірін, Олександр Степанов, телеканал Київ. Ну що ж, ми можемо розповідати вам про улюблене дійство мільйонів ще і ще, але ефірний час вимагає прощатися. Тож дякую вам за увагу, хай щастить.